Доброго вечора, шановні мої глядачі та глядачки. Сьогодні ми знову з вами поговоримо про години роботи і відпочинку. Здавалося б, все вже сказано, але увага, підходить до кінця 2024 рік. А як ми з вами пам'ятаємо, ще колись давно-давно я знімав таке відео про пакет мобільності, коли, здається, якщо я не помиляюся, з серпня 2020 року основні його пункти вступили в дію. Там було ще одне, що з 1 числа 2025 року, з 1 січня 2025 року нас почнуть перевіряти на 56 днів попередньої нашої активності, а не на 28, як сьогодні. І здавалося б, я вже вам про це нагадав, і можна було б на цьому і закінчувати. Все сказав. Постараюся бути короткий, але не так все просто, на цьому ще не кінець. Значить, дивіться. По-перше, кажу, здавалося б, все просто. Ну, що міняє? Ну, знаю я, так. Вже тепер будуть дивитися назад не 28 днів, а 56. Буду просто обережніший і буду довше переживати і нервувати, бо часто просто водій, коли щось має, якийсь такий боржок, дуже тим хвилюється і вже потім, ох, відпустило, коли пройшло 4 тижні, 28 днів. Тепер прийдеться чекати майже 8 тижнів. Не тільки в цьому проблема і не тільки в цьому нюанс. По-перше, ви повинні передоставити інформацію за 56 днів. Що це означає? Це не тільки означає те, що ви дійсно зробили ідеально, бо не завжди ви все зробили ідеально. Ви можете мати якісь роздруки, якісь нюанси описані, якісь, як я часто кажу, форс-мажори. Якщо раніше ви їх зберігали 28 днів, тепер вам їх треба зберігати 56. Ну, розуміємо, це також очевидно. Є друге, ще може хтось їздить на дисках, аналогові так звані, чекайте, бо мені зразу приходив в голову ті варіати аналогов, ні. Аналогові прилади, як ми називаємо шайби, диски. З оцими дисками треба буде їх вже тепер мати 56. До речі, якщо вже їх зачепив, скажу, що, бо є такі фейки бродять, що вони будуть заборонені. Ні, вони заборонені будуть для міжнародного перевезення. Всередині країни, у кого національна ліцензія, машини з дисками, з такими старими такографи можуть ще працювати до глибокої-глибокої пенсії. Як я завжди кажу, оця штука, перехід на щось нове, буває так званий м'який перехід і жорсткий. Що я маю на увазі? Це відбувається з грошовими купюрами, з певними загранпаспортами, з певним типом прав. Завжди це у суспільстві відбувається. Значить, м'який перехід – це перехід, коли щось попереднє залишається до натурального витіснення. От, наприклад, просто не вилучають старі купюри. Вони ходять в обігу ці гроші, але постійно друкують нові. Ми бачимо чим раз, ой, ти бачив нових 100 доларів. Пам'ятаєте, було таке в 90-х роках? Зараз вже ніхто не побачить старих. Так може бути з загранпаспортом. Для вас він дійсний, але він має термін дії. І автоматично видаються вже і нові паспорти. Старі ніхто не забирає, ніхто не виключає, і вони просто доживають свого віку, так би мовити, і їх витісняє сама система. Це м'який перехід. Буває жорсткий перехід, коли вам кажуть, щось буде дійсне до умовного 20-го числа. Тоді вам треба до цього часу встигнути отримати новий зразок, і інакше це буде не дійсне. Так от, перехід по такографу, не лише по приладу, але й по картах, зараз я про них ще трошки розкажу, відбувається м'який. І на цьому дуже багато вже, я не хочу, не знаю, чи вживати це слово фейків, але як любе наша спільнота завжди надуманих історій. Надуманих історій, і у цій історії появилося дуже багато. Так от, оскільки
з липня 2023 року був закон, коли обов'язково почали ставити смарт-такографи. Так звані оці розумні такографи, нові. Я не буду зараз описувати вам, що вони саме чим відрізняються від нових. Більшість з вас вже, багато з вас вже ними користуються, і ви їх маєте і знаєте. До нового такографа з 2023 року почали видавати нові карти. Там писало Gen, по-моєму, Gen 1 і Gen 2 на цих картах. З картами і з такографами зробили, як я щойно описав, м'який перехід. Хоча з такографами не так все однозначно. З такографами м'який перехід для тих, які в користуванні. Але з 23-го року машини зі старими такографами перестали випускати і ставити на реєстрацію. Відповідно, і карти, можна сказати, що м'який перехід, але з 23-го року всі отримали вже карти нової генерації. Оскільки карта такографа має дію, термін дії 5 років, то відповідно ви розумієте, що навіть ті, що отримали карти, умовно могли утримати, хоч їх вже дехто давав і нові, і швидше, але умовно до липня 23-го року міг отримати карту і ще на сьогоднішній день може їздити з картою, яка не має оцього нового стандарту, яка би мала би була зроблена під оцей смарт-такограф. Будьте спокійні, тому що саме власне це я і хочу розказати. Зробили так, що новий такограф працює зі всіма типами карт. Старі карти також працюють на нових такографах. Я деякий період, я карту минулого року, здається, міняв. Так в мене і вийшло, що я працював по старій карті. Старого зразка карта, звісно, відрізняється від нової. Навіть якщо й основну базову інформацію зберігає для водіння і для перевіряючого, відповідно, для того, щоб побачити вашу активність, є деякі можливості такографа, які не можуть бути реалізовані в зв'язку з тим, що стара карта. Ну, наприклад, занесення на неї координат GPS. На старі карти воно мені не друкувалося. Якщо я отримав нову карту і такограф почав у роздруку вже видавати мої координати GPS. Той же самий такограф. Є ще відмінності, які, наприклад, входять до парому поїзда і режиму OutStore. Для цих речей у пам'яті карти так начебто є окремі такі, файли записуються на окремі позиції. Цих позицій в новій карті вдвічі більше. Якщо в старій карті їх було 56, то у новій карті їх 112, рівно вдвічі більше. Тому, якщо хтось робить паром щодня або й кілька разів на день, то вийшовши на дистанцію, що треба показати 56 днів, може таке статися, що зі старою картою ті попередні умовно пароми, що ви робили при умові, що ви їх робите щодня, це виключно дуже рідко в кого є така робота, вони можуть накладатися, і відповідно ті останні зітруть вам за умовний якийсь там 50-48 днів назад. Розумієте? Тому для того, якщо водій виключно таку роботу робить, йому краще змінити карту на нову. Але якщо ми заходимо в Google і дивимося на, принаймні я дивився італійські сайти, то 9 з 10 пишуть страшний треш. І мене дуже це розчаровує, тому що начебто навіть достатньо авторитетні сайти, яким я раніше, може, й довіряв, щось брав з них, пишуть такий треш, що тепер вам треба показати 56 днів, а ваша стара карта, якщо у вас стара карта до 23-го року липня видана, вона у вас може показати тільки 28 днів, відповідно вам
треба або змінити карту, або ви маєте мати карту і за попередній місяць, за кожний місяць ще 20 днів з роздруків, 28 роздруків, щоб перевірка змогла вас перевірити на 56 днів. Якщо ви чуєте таке, навіть я чув буквально від секретаря в моїй організації, тобто жінка, яка тим займається, це повний треш. Вона сильно зі мною не дискутувала, ми дійшли на чисту воду. Тепер вам кажу вам, бо я бачив, не раз заходив зі своєї фірми у програму дивитися активність інших водіїв, тобто те, що бачать перевірки. Я заходив, як скачується карта, і я знаю, як це відбувається від програмного забезпечення. Кожна карта, ви раніше мене навіть питали, зберігала, стара, найстаріша, яка є, зберігала від 4 до 6 місяців інформації. Це приблизно. Чому приблизно? Тому що можуть бути, так як у вас різний об'єм займає відео, оце, яке я зараз записую, і яке багато сонця і багато кольорів, різні файли об'єму, музика, якість музики займає, так і наша робота, вона може складатися з більшого або меншого кількості режимів, пройденого шляху, часу, тобто приблизно від 4 до 6 місяців. Коли ми говорили про 28 днів контролю, це сугубо юридично, а не технічно був коридор, за який вам мали право виписати штраф і які, відповідно, на який мали право звертати увагу. А тепер оце буде 56 днів. Але не слухайте нікого про оці дурниці, оці фейки, що попередня карта показувала 28, а вам треба її змінити, бо тепер треба 56. І попередню карту, і теперішню карту нову після 23-го року, відкриваючи її на перший, на другий, спокійно люба перевірка бачить 56 днів плюс, набагато, набагато більше. Повторююсь вам, нова карта має більше пам'яті тільки для оцих, що я вам розказав, спеціальних щеблів, де оті файли розкладаються, спеціальні файли про поїзд, про паром, про аут, якщо вони займають окремі відмітки, тому їх було 356, тепер не плутайте, немає відношення ніякого до 56 годин, просто так співпало, 56 на старій карті, тепер їх 112, щоб цього вам вистачило на 56 днів. Це, тобто, це можна, умовно можна сказати, що можна робити по новій карті по два рази в день, а паром. А по старій можна було десь не зайти. Задумайтесь, їх і так було оцих місць на оці файли вдвічі майже більше, ніж 28 днів. Вдвічі більше. Тобто все робиться з величезним запасом. Як підсумок того, я вам хочу сказати, ніякої карти вам замінювати не треба обов'язково. Ви робите м'яку заміну, ви доводите до своєї, до логічного завершення її терміну дії і потім отримаєте нову. Тобто, якщо у вас карта до 23-го року, то там через рік чи через скільки ви її поміняєте і не слухайте нікого, ні своїх роботодавців, ні шукайте цю інформацію. Для того, щоб не бути повністю голослівним, я сьогодні, перед тим, як записувати це відео, заїхав на заправку, стояли 3 патрульні машини і 6 поліцейських. Я побіг до них, вони аж налякалися, всі об'їжджають цю заправку, ніхто навіть каву не п'є, а тут один зупинився і вже біжить здаватися. Я кажу, скажіть мені одне, карта, я знаю це, але я хотів почути це від них. Стара карта вміщає те, що вам треба буде побачити з першого числа, тобто 56 днів активності водія. Він розсміявся, каже, не 56 днів, стара карта вміщає 6 місяців. Ну, тобто, як я і знав, як я і думав. Тому все те, що у вас є, актуальне, дійсне, єдине, що вам треба, якщо є якісь грішки, возити більше за 2 місяці якісь квитанції, роздруків, квитанції з готелю за вихідний за 2 місяці, за 56 днів, умовно, я кажу, за 2 місяці, а не за 28. Карти не треба вам замінювати. Старі карти виконують свою функцію, як я й описав. Вибачте, що коротко не вийшло. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Миру всім!
добрим людям. Бувайте здорові!